Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Минув рік війни. І насправді для мене особисто важкий не тільки лютий, не тільки 24 число, а й усі ці дні. Усі ці 365 днів були для мене важкі. Звісно, це не зрівняється з тим, що відчувають люди, які зараз перебувають в Україні, і всі ці 365 днів перебували в Україні. Але досить тривалий час мене ось не покидала ця тривожність, відчуття небезпеки в перші дні повномасштабного вторгнення. У березні ми також прийняли непросте рішення для нашої сім'ї – виїхати з України. Так було потрібно, тому що усюди в Україні було небезпечно. Не було і немає в Україні зараз безпечного місця. Звісно, що є якісь гарячі точки, але не можна сказати, що десь безпечно. І зважаючи на те, що була пряма загроза нашому життю, адже о 7:30 26 березня танки вже йшли центральною вулицею Бородянки, і ми мусили виїжджати, ми мусили рятувати себе, рятувати дітей. І, знаєте, було важко, тому що ми не знали, наприклад, що відбувається із батьками чоловіка, які лишилися в нашому будинку. З ними не було зв'язку місяць, поки Бородянщина була під окупацією. І важко було ходити по Європі. Така сонячна Європа нас зустріла, але це таке якесь відчуття двох паралельних реальностей. Коли є горе, смерть, насилля і є якесь інше життя, невже так може бути? І це досі важко, тому що з однієї сторони ми тут, ми в безпеці. Боже, в тебе є тепло, світло, в тебе є що їсти, тобі, твоєму життю нічого не загрожує. Живи і радій. Але, знаєте, серцю не накажеш, Україна завжди в серці, вона болить. І я для себе прийняла таке рішення, що я буду жити не вчора, не завтра, а зараз потрібно жити. Потрібно жити сьогодні, думати про своє життя. І поки що я для себе вирішила бути тут і зараз, і думати про те, що зараз відбувається. Мене інколи запитують, а що буде, от ти ж собі думаєш, якщо ось війна закінчиться, ти повернешся в Україну? Для мене це зараз важке питання, тому що я не можу для себе так надовго планувати. Да? Ми всі хочемо і всі сподіваємося на якнайшвидшу перемогу. Але якщо я буду себе обнадіювати, що ось пройде місяць, все, я тут вже пакую речі, їду в Україну, то пройде місяць і це знову буде важко. Важко буде усвідомити, що твої сподівання, твої надії не справдилися. І знову починається ось ця невизначеність, депресія, апатія. Тому поки що я не можу відповісти на це питання для себе. І я вирішила, що зараз я буду думати про те, що зараз. А зараз у нас весна. Сьогодні 1 березня. І у магазинах уже почали виставляти весняний і великодній декор. І незважаючи на те, що в нас похолодало і так досить сильно, в нас сильний такий холодний вітер вже кілька днів, ця атмосфера весни дає надію, що все ж таки буде тепло зовсім скоро, вже почнуть квітнути дерева, тому надихаюся красою. І сьогодні також буду робити невеличку композицію вже до Великодніх свят. І, звісно ж, займуся прибиранням.
Знаєте, вже хочеться сонечка яскравого, щоб вимити вікна, впустити ось цей легкий якийсь вітерець освіжаючий, нове дихання у своє помешкання, тому поки що займаємося звичним прибиранням, а вже потім, думаю, будемо і вікна разом з вами мити, і наводити більш генеральне таке прибирання. Ну що ж, показала вам трішки асортимент великодній у нашому найближчому магазині, а зараз поділюся з вами моєю знахідкою в іграх із малюком. Цю гру я називаю Nokia 3310. Пам'ятаєте, якщо у когось було, якщо хтось настільки старий, як і я. Був такий телефон з чорно-білим екраном маленьким, і там була лише одна гра, називалася «Змійка». І ця змійка збільшувалася за рахунок того, що поїдала ось такі невеличкі крапочки. І ми тут з Андрійком вирішили теж таку гру грати, тільки з пластиліном. Нариваємо на маленькі шматочки, змія його, їх їсть, і таким чином збільшується у своїй довжині. Ага. А. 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 Ой, змія поламалась. О-о, давай поремонтуємо змію. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Давай ще, хай ця змія поїсть ось ці, да? А. Трішки погралися і до роботи. Буду прибирати у цій дитячій зоні, у цьому дитячому куточку. Хочу тут просто навести чистоту. Порядок наводити тут, здається, марно. Хлопці старші вчора поскладали всі іграшки у два кошики, тому, в принципі, воно все у купі, але хочу саме зробити чистоту. Ми тут з Андрійком удвох, усі на навчанні. І, звісно, що прибирати, тим більше із дитиною маленькою, коли вона поряд, це марно, це все одно, що прибирати, знаєте, сніг у снігопад, якщо ви знаєте, про що я. Тому, ну, іншого часу теж чекати не хочу, поки він піде спати, поки він піде гуляти. Вже вирішила зробити разом із ним, тим більше, знаєте, ну, це насправді корисно для дітей також, коли вони бачать, що мама наводить чистоту. Знаєте, я одного разу чула таку історію, що дівчинка ходила завжди в школу, ну там зранку, да, і мама прибирала, поки її не було. І дівчинка просто апріорі, вона не знала, що хто це робить, як воно робиться. І вона, коли залишилася вдома і побачила, що це мама робить, вона дуже щиро здивувалася, така: «Мама, це ти робиш? Невже?» Тому, щоб такого не сталося, ми прибираємо разом із малюком. Ну все, я швиденько все помила, прибрала. Дуже я задоволена, що ми зробили йому тут такий ігровий куточок. І він справді тут грається, він ось обожнює з пластиліном гратися. Ми вже на вихідних ось навіть пробували малювати пальчиковими фарбами, теж йому дуже сподобалося. Тому наші заняття з розвитку потроху входять у своє русло. Тому що до цього було питання виживання, а зараз вже можна і розвитком зайнятися. Якщо у вас є маленькі діти, напишіть мені, які ігри вони полюбляють найбільше, чим бавляться у такому віці, як наш Андрійко. Тим більше у нього скоро день народження, можливо, ви мені підкажете якісь ідеї із подарунком. Тут я вирішила трошки прикрасити його куточок, але Андрійко був проти. Він захотів потім це все познімати. Ось ці цифри і потяг. Це Захар робить на трудовому. І приносить Андрійкові ось такі картинки. Але зрештою Андрійко того сніговика таки віддер. І зараз побачите, що він з ним зробив. Що це таке? Це сніговик? Був такий сніговик? Все, вже весна, Андрій? Да? Це сніговик розтанув, Андрійко, да? І ось такими ліричними відступами я продовжую своє прибирання. Зараз приберу на комоді ось ці іграшки, туди поскладаю в ігрову зону.
і трошки тут зроблю чистоту. Я вже почала трішки готуватися до Великодніх свят і зробила такі невеличкі покупки. Ось такі гілочки я взяла біля нашого дому, якраз сусід обрізав дерева. І у нас по вівторках вивозять компост, він склав просто це все на купу, я собі повідрізала потрібної мені довжини. І з того, що придбала ось таких пташечок, буду робити певні композиції. Вони, бачите, по знижці ось коштували майже 3, зараз по 50 рапенів. Серветки також такі взяла великодні, тут зайчик і яєчки. Наклейки взяла, це можливо ще подарую діткам знайомим. Такі теж вже великодні, ось ці класні мені сподобалися із зайчиками. Це наліпки на яйця, вже на крашенки. Ось такі будуть красуні і красунчики. Також взяла такого зайчика дерев'яного. Ось цю пташечку із квіткою я хочу повісити на двері, де я по сезонах міняю декор. У мене був такий гарбузик восени. Взимку була іграшка ялинкова. Зараз ось таку пташечку хочу поставити. Також є така ось спеціально великодня трава називається. Теж буду використовувати її в композиціях. І два набори ось таких яєчок купила. Зараз будемо створювати разом з вами красу. Це насправді це найпростіше, що можна зробити. Це взяти ось такі гілочки, поставити їх у вазу і прикрасити їх такими писаночками і крашеночками. Тут можна імпровізувати, взяти замість вази банку, обмотати її там жгутом, приміром, або пофарбувати її. У мене така вазочка була, тому я використовую її. Гілочки, в принципі, можна було підрізати, щоб букет був такий більш компактніший. Або, наприклад, можна взяти гілочки верби, тоді взагалі шикарно буде. Я в минулому році так робила у себе вдома, або 2 роки тому, мабуть, 2 роки тому. Ця композиція проста, але в цьому її і перевага. Вона однозначно перевтілить ваше приміщення, де буде розташовуватися. Задасть такий великодній вже передсвятковий настрій. Адже, знаєте, ми все думаємо ще рано, а потім тільки встигаєш, щоб пофарбувати крашенки, та й на тому усе. Гарно? Makes me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right.
Makes me feel like I'm